про золоту рибку і тещу. Спіймав зять золоту рибку. Вона каже: «Виконаю будь-яке бажання, але знай, твоя теща отримає вдвічі більше». Зять подумав і каже: «Добре, хочу, щоб у мене тиск був 120/80». Рибка: «І все?» «Так, звісно, все ради любимої тещі». Спускається ангел з небес до Василя і каже: «Ти ведеш праведне життя, і Бог вирішив винагородити тебе. Вибирай, чого ти хочеш – славу, мудрість або гроші». «Мудрість», – подумавши, сказав чоловік. «Ти став наймудрішим з мудрих. Що скажеш?» Грошима треба було брати». Перед брамою раю стоять водій автобуса і священник. До них виходить святий Петро. «Ти, водій, проходь, а ти, батечку, почекай трохи». Священник обурюється. «Як так? Я все життя церкві присвятив». «Ну і що? У тебе в церкві всі спали, а у нього в автобусі всі молилися». Алло, милий, ти знаєш, мої батьки поїхали на дачу. Ну і що? Ну, ось я одна, сиджу, сумую. І чого? Може, ти приїдеш до мене? А навіщо? Та ось завалялася у мене пляшка шампанського. Я шампанське не люблю. Коротше, приїжджай і трахни мене. А, натяк зрозумів, виїжджаю. Посеред дня у квартиру увірвався грабіжник. Пов'язав жінку і, погрожуючи пістолетом, зажадав від чоловіка все цінне, що було в будинку. «Братан», – зі сльозами на очах почав благати чоловік, «бери, що хочеш, але, благаю, розв'яжи і відпусти її». «Що, так любиш свою дружину?» – запитав грабіжник. «Ні, це дружина сусіда, а моя скоро прийде». Маршрутка. Працює радіо. Іде дитяча вікторина з географічним ухилом. Диктор ставить питання. Назва якого міста в Україні складається з двох частин? Перша – те, без чого людина не може жити. Друга – що приносить людям спокій? Відповідь – Житомир. Тітка в салоні. А чому не Херсон? В обідню перерву до компанії підходить чоловік і радісно запитує: «Ви не знаєте, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу?» Йому відповідають: «Та ні, просто якщо десь відкривається пляшка, то тут же відразу з'являєшся ти». Сидять на лавочці німець з українцем та сперечаються, у кого медицина краща. Німець: «У нас на шахті була аварія, всі люди загинули, один лише виліз, нічого не бачить, у нього очей нема. Наша медицина на високому рівні поставила йому дерев'яні очі, тепер він бачить, як звичайна, нормальна людина». Українець: «Фігня! У нас один раз на сінокосі самогону перепилися і кольку пробрало». Пішов він у високу траву посрати, а Петька п'яного не помітив, махнув косою і пісюна йому з яйцями геть відрізав. А сінокіс же ж, де хірурга взяти? Простий сільський лікар-ветеринар йому вим'я пришив, так він одночасно 3 баб шпарить і ще й доїться. Німець: «О, це брехня! Хто це бачив?» Українець: «Та ваш мудак з дерев'яними очима». Доктор Ватсон і Шерлок Холмс напилися. Ватсон пішов у туалет, повернувся і каже: «Цікавий у вас туалет, Холмсе. Відчинив двері – світло горить, зачинив двері – погас».
Холмс, у мене таке передчуття, мій товариш Ватсон, що ви наклали в мій холодильник. На змаганнях з боротьби тренер говорить своєму підопічному: у цього американця є коронний прийом, він вже багато хлопців покалічив, так що якщо захопить, краще здавайся. Перший раунд тренер бачить, що американець застосував свій коронний прийом, не став чекати закінчення, пішов в роздягальню згоря пити. Чує, рідний гімн грає, вибігає з роздягальні, американець переможений лежить, а підопічного нагороджують. Він запитує: «Як ти викрутився?» «Скрутив він мене, одна рука тут, інша там, ноги взагалі чорт знає де, а перед обличчям яйця. Ну, думаю, втрачати мені нічого, і з усієї дурі укусив». Ти не повіриш, що може людина, яка сама себе вкусила за яйця. Вчитель дізнався, що одного хлопчика дражнять Мойше Дурник. На перерві він запитав хлопців, чому вони його так обзивають. Та він і справді дурник. Якщо дати йому велику монету в 5 шекелів і маленьку в 10, він вибере 5, тому що думає, що вона більше. Ось дивіться. Хлопець дістає 2 монети і пропонує Мойше вибрати. Той, як завжди, вибирає 5. Вчитель з подивом запитує: «Чому ж ти вибрав монету в 5 шекелів, а не в 10? Подивіться, вона ж більше, пан учителю». Після уроків вчитель підійшов до Мойше. «Невже ти не розумієш, що 5 шекелів більше тільки за розмірами, але на 10 шекелів можна купити більше?» «Звичайно розумію, пан учителю». «Так чому ж ти вибираєш 5? «Тому що якщо я виберу 10, вони перестануть давати мені гроші». Чоловік вночі шепоче дружині: «Кохана, хочеш, я покажу тобі дещо величезне, гаряче і те, що змусить тебе кричати?» Дружина грайливо: «Ой, ну звичайно хочу». Чоловік витягає з-під ліжка величезну кастрюлю вареників. «На, їж, я туди випадково цілу пачку перцю висипав, поки ти спала». Їде блондинка на джипі, даїшник зупиняє. Чому спереду і ззаду різні номери? Попереду мобільний, а ззаду домашній. Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!